Всім доброго дня! Сьогодні буду тестувати інвертор Next Power на 10,2 кВт номінальної потужності, модель Victor Max. На каналі вже є перша частина по цьому інвертору, де я його розбирав, показував, з чого складається всередині, трохи огляд схемотехніки. Інвертор має два MPPT-контролера для роботи із сонячними панелями. Виробником цього інвертора є компанія Next Power, яка виробляє інвертори для багатьох інших брендів. Трохи по підключенню. Вхідний кабель 6 мм квадратних, підключається на ці клеми. Вихідний кабель також 6 мм квадратних. І ще вихід для критичного навантаження. Коли акумулятор просаджується до певної напруги, можна відключити основний вихід, щоб лише не додатковий була напруга. Акумулятор підключається два дроти в паралель 25 квадрат і 16, виходить близько 40 мм квадратних переріз дротів до акумулятора. Встановив температурні датчики, відкрию кришку, покажу куди саме. Буду вимірювати швидкість вентиляторів за допомогою приладу. Подивимось синусоїду на вході на виході і помірюємо струм за допомогою струмових кліщів. Вхідна мережа підключена на клемники, далі підключений ваттметр. Після ваттметра автомат двохполюсний, зараз на 32 А встановлений, але пізніше заміню на 63 А. Два запобіжники в паралель підключені по 30 А. І потім вже після запобіжників дріт йде до інвертора. Заземлення підключено до інвертора також. І вихідний кабель з інвертора підключений також до ваттметра. З ваттметра розподілено по автоматам. На ці три автомати це основний вихід. А додатковий відразу йде окремим дротом, підключений до останнього автомата і піде на окрему розетку зі своїм ваттметром. Підключив декілька розеток, до яких буду під'єднувати навантаження. В якості акумулятора використовую 16 комірок і від 280 Ах з'єднаних послідовно. До них підключена БМС-ка і автомат. Зробив систему попереднього заряду конденсаторів. Є вже відео на каналі, як реалізував схему попереднього заряду. Ось схема попереднього заряду конденсаторів в інверторі. Комірки попередньо вирівняв по напругам, зарядивши їх до 3,6 вольт. Має бути все добре. БМС-ка від G-Kong B2A 20S 20P на 200 А. Для 10 кВт інвертора трошки замало струму, на цього 200 А. Але подивлюсь, може, коли буду тестувати під максимальними навантаженнями, то включу без БМС-ки напряму. Значить, мінус БМС-ки йде до запобіжника. Ось такий запобіжник на 200 А. Під'єдную одну клему зверху запобіжнику, одну знизу, щоб був кращий контакт. Дроти тут по 25 квадрат, а з БМС-ки трошки менші. По перерізу дроти 7 АВГ. Їх так, впритик вистачає для струму 200 А. Подивимось, чи будуть нагріватись. Ну, відповідно, далі мінусовий йде до мінусу автомату. Плюсовий дріт із клем акумулятора йде до автомату, до плюсової клеми. І далі вже виходить плюс-мінус по два дроти в паралель, як вже казав, виходить 40 квадрат переріз дротів. Автомат зараз відключений, а на БМС включений і розряд, і заряд. Відповідно, якщо я включу автоматом відразу, то тут виникне велика іскра і контакти автомата будуть підгорати. Тому я попередньо заряджаю конденсатори в інверторі. Все, зарядилися. І далі вже включаю автомат напряму без обмеження. І запустивши інвертор кнопкою, бачимо запуск. Такий цікавий у нього дисплейчик цього інвертора. Все, є на виході. Напруга ваттметр відображає. Потужність на виході 0 Вт, напруга 230 вольт. Думав, обійдуся лише тепловізором для вимірювання температури, щоб не встановлювати температурні датчики. Але тепловізором за оцими пластиковими кожухами складно заміряти температуру, він не бачить, грубо кажучи, температуру безпосередньо на елементах. Тут також кожух встановлений пластиковий, я його зняв, встановив температурні датчики. Значить, вимірюю температуру на цьому високовольтному радіаторі, на низьковольтному радіаторі. Два датчика підписав High Voltage і Low Voltage. Малий радіатор цей і цей більший, оцей температурний датчик. Дросель, цей великий дросель для згладжування синусу. Трансформатори встановив на одному трансформаторі, лише на цьому температурний датчик.
PV-Boost індуктор. Ось цей температурний датчик приходить всередину, встановив його. І радіатор МППТ. Останній ось на радіаторі встановлений. Порівняю температуру, яку відображає інвертор, бо, здається, по цьому радіатору він показує на дисплеї температуру і по МППТ. А по низьковольтному, я думаю, не відображає. Там є температурний датчик, ось з цієї сторони встановлений. Вон там видно температурний датчик. Але на дисплеї, здається, він не відображається лише для аварійного відключення. Дроти від акумулятора підключені до цих шин, алюмінієві шини. Зараз виміряю оберти вентиляторів. На MPPT-контролері встановлений вентилятор 12 вольт 0,4 А, а оці два вентилятори 12 вольт 1,2 А. Відповідно, це буде найменш продуктивний вентилятор. – 2140 обертів, 3160, і цей так само 3105, трошки менше, ніж цей. Секунд 30 працюють вентилятори і потім зупиняються після включення. Ну а далі, відповідно, вже в залежності від навантаження будуть вмикатися і від температури. Ось, до речі, шильдик із назвою інвертора і всіма параметрами. І внутрішнє виконання. Хто не хоче дивитись першу частину, хоча б так може глянути, з чого складається інвертор. Якщо нагріваю оцей температурний датчик на високовольтному радіаторі, вентилятори починають обертатися на оцих мінімальних обертах, як і після включення. 2100 обертів МППТ і ці по 3100. Всі три обертаються із невеликими обертами. Запустились вентилятори. І на дисплеї бачимо температура цього радіатора 31 градус, опускається. Вентилятори вмикаються десь секунд на 30. Навіть якщо температура швидко зменшилась, але все одно у них там мінімальний час включення десь 30 секунд. Все, вентилятори зупинилися і температура МППТ-контролера 20 градусів, зараз перевірю, при якій включиться вентилятор. МППТ запустився аж при 67 градусах і відразу великі оберти. 4500 обертів. І ці приблизно по 4500 обертів також. Ну, напевно, звичайний режим роботи такий, що вентилятори включаються саме от по цьому температурному датчику, а тут же аварійний режим роботи. Нагрів також температурний датчик на низьковольтному радіаторі. І так само вентилятори включились десь на 65-70 градусів в аварійному режимі на великих обертах. Значить, основне регулювання обертів вентиляторів відбувається от саме по цьому середньому датчику температури. Ну, в принципі, логічно, тому вони його розмістили і знизу, щоб коли вентилятори видувають повітря, вони дують саме вниз, протягують, то на ньому буде температура більша, ніж на тому датчику, який зверху встановлений на низьковольтному радіаторі. Інвертор я буду тестувати в такому варіанті розміщення на столі просто горизонтально. Якщо його встановити вертикально до стіни, температури трошки зміняться, але мені незручно, бо інвертор дуже тяжкий і встановити його вертикально на столі мені незручно, тому буду тестувати в такому режимі. Інвертор хвилин 10 працює без навантаження, такі температури, трансформатори нагріваються, дросель, тут більш-менш, МППТ 30 градусів, це його нагрів оцим феном, перевіряв роботу. І тут 32 градуси. Зараз тепловізором покажу. Бачимо, гріються трансформатори. Значить, в найгарячіших місцях до 68 градусів температура доходить. Дросель нагрівається 57 градусів. По моєму датчику температурному 47. Може бути деяка похибка у вимірюваннях між тепловізором і реальною температурою. Інвертор досить потужний і холостий хід, я думаю, в нього також, відповідно, не маленький. В інструкції заявляють, для моделі 8,2 кВт заявляють 70 Вт холостий хід, а для 10,2 75 Вт холостий хід. Не знаю, чи мається на увазі від акумулятора чи від мережі, але, напевно, потужність буде схожою і від акумулятора, і від мережі в холостому режимі.
Ну і відповідно цих 75 Вт, чи може навіть більше він споживає, вони перетворюються в тепло. Треба розуміти, що такий потужний інвертор бажано обирати тоді, коли у вас дійсно є в цьому потреба. Або в сонячних панелях підключить тих же 10 кВт сонячних панелей, або є потреба забезпечувати навантаження на виході до 10 кВт. Наприклад, якщо у вас постійне є споживання 5 кВт чи 7, можна взяти 10 кВт модель, щоб був певний запас по потужності, щоб не так сильно інвертор нагрівався. Холостий хід по цих кліщах 1,53 А. І по інших кліщах 1,48, 1,49 А до 1,5. БМС відображає, що струм 1,3 А. Можна відкалібрувати, щоб він точніше вимірювався, але на таких низьких значеннях струму точність невелика. Я калібрував на 20 А струм і там до 100 приблизно досить точно БМС-ка вимірює, тому я не буду перекалібровувати. Бачимо 67 Вт, виходячи з струму 1,3 А, але по факту потужність більша, ближче до 80 Вт в холостому режимі. Встановив пластиковий кожух на місце. Запустив інвертор від батареї. Працює приблизно в такому режимі, коли температура на основному радіаторі високовольтному піднімається до 41 градуса. От бачимо 41 градус, спрацьовують вентилятори і охолоджує електроніку. Значить, температура доходить до таких величин 64 градуси і дросель 62. Охолоджує приблизно 2 хвилини, вентилятори відключаються і температура зменшується приблизно на 10 градусів. Коли відключиться, подивимось. Радіатор великий, бачимо, у мене 45 градусів, мій температурний датчик показує, а тут 41. Температура MPPT контролера 24 градуси і в мене 24,6, майже однаково. На отаких обертах, коли інвертор працює, шум незначний, але все одно він є. Скажімо так, спати в кімнаті з таким інвертором буде некомфортно. Бажано, щоб він встановлювався в якомусь окремому приміщенні, хоча б в коридорі. В ідеалі, щоб інвертор мав якусь легеньку продувку, менше, ніж ці оберти завжди. Щоб була легка продувка і він не нагрівався до таких температур. Щоб вентилятори завжди продувались. Подивлюся і, може, спробую реалізувати якусь таку схему. Коли інвертор продуває свій корпус, то оберти вентиляторів такі. Перший, той, що за МППТ відповідає 200 обертів, і ці два вентилятора середній і правий по 3300. Ось такі температури, коли інвертор продув свій корпус. І температури на самому інверторі 23-33. От, відповідно, виходить 15 хвилин. Інвертор простоює, на 2 хвилини включає вентилятори, і температура зменшиться від 41 до 33 градусів. Але, звісно, це коли інвертор у мене на столі лежить. Якщо його встановити на стіну вертикально, то температури трохи будуть інші. Ось, до речі, синусоїда на виході інвертора – це без навантаження. Декілька слів по параметрам інвертора. Всі параметри дуже схожі у такого плану інверторів. Як і в інвертора ECG Solox, який тестував, є режим МКС для забезпечення живлення виходу навантаження. Коли цей параметр активований і сонячної енергії достатньо, інвертор взагалі релюшками відключає вхідну мережу і не споживає з мережі енергії. Корисний параметр, корисний режим. Ці режими, я думаю, вже більшість знають. Струми заряду від мережі. Не буду зайвий раз повторюватись по всіх параметрах. Значить, стосовно типу батареї є AGM, тип батареї користувача, і літієва батарея, і LEAK. Бачимо. Параметр LEAK дозволяє активувати протокол для комунікації з BMS. PACE BMS. Напевно, цей роз'єм, до якого підключається Wi-Fi модуль, якісь там піни використовуються для комунікації з BMS. Я ще точно не знаю, не перевіряв цей режим. Режим літієвої батареї, LIB, активує батарею, але виставляє параметри заряду за замовчуванням, і їх не можна змінити. Ось такі параметри по напругам. 56,4 основна напруга булк заряду, це виходить 3,52 вольти для 16 комірок. Для літій залізофосфата цілком нормальна напруга. І 54 плаваюча напруга, виходить 3,37 вольт на комірку при 16 комірках. В принципі, нормально, можна користуватись, виставивши такий тип батареї Li Battery. Інші параметри, як і на всіх інверторах, частота, напруга на виході, максимальний зарядний струм від мережі, пріоритет заряду, поки виставив сонце і мережа з SNU. Напруги основного і плаваючого заряду виставлю в ручному режимі. Тип батареї виставлю зараз User. В
Потім пізніше спробую і Li Battery також. Зараз буде User. І отакі напруги будуть. Основний блок заряд 56,8 вольт, 3,55 на комірку і плаваючий 53,6 вольт, 3,35 вольт на комірку для літій-залізофосфата. Параметри еквалізації не чіпаю взагалі. Є параметр Grid Tie Operation. За замовчуванням Off-Grid режим, Default написано. Означає, що енергія буде забезпечувати навантаження в першу чергу і заряджати батарею в другу чергу. Експортуватися в мережу не буде. Якщо включаємо гібридний режим, сонячна енергія буде забезпечувати навантаження, заряджати в другу чергу і експортувати в мережу залишки енергії, які будуть. І можемо налаштувати струм, з яким будемо експортувати в мережу за замовчуванням 10 А. Світлодіодний індикатор на панелі можемо відключити, якщо нам не потрібний. І оцей Dual Output, напевно, мова про цей вихід додатковий. Можемо налаштувати цю напругу, при досягненні якої розрядиться акумулятор до певної мережі і основний вихід відключиться, а буде енергія лише на додатковому. За замовчуванням напруга 44 вольта виставлена, можна виставляти в діапазоні від 40 до 52 вольт. Діапазон напруг для основного заряду можна вибрати в діапазоні від 48 вольт до 61 вольти. І плаваючого заряду також від 48 до 61 вольти. Більше 61 вольти точно не вдасться виставити, там і конденсатори на 63 вольти, здається. Цієї напруги цілком достатньо для заряду літій-залізофосфатних комірок 16 штук, для літій-НМЦ, наприклад, 14 комірок. Можете порахувати, підійде вам чи ні такий діапазон напруги. І напруга низького заряду акумулятора задається в діапазоні від 40 до 48 вольт. Специфікація параметрів інвертора. Можете подивитись, кому буде цікаво. Ефективність в лінійному режимі вказана більше 95%, коли батарея повністю заряджена. Час переключення в режимі UPS 10 мс на батарею і в режимі APL 20 мс. Перевіримо цей час. Тут ще параметри. Параметри по перевантаженням. Там 3 секунди більше рівне 150% перевантаження. Або 5 секунд від 101 до 150%. Можете ознайомитись, кому цікаво. Струм заряду від мережі 140 А. А сонце плюс мережа, здається, 160 А. Так, бачимо 160 А. Струм по сонячних входах по 18 А, 2 MPPT контролера. Номінальна напруга 360 вольт сонячних панелей. Діапазони від 90 до 450 вольт. Більше я по параметрах говорив в першій частині огляду цього інвертора. Можете переглянути. І на останній сторінці показана табличка орієнтовно, наскільки вистачить акумулятора, наприклад, якщо у вас 100 Ах, і скільки хвилин вистачить при різній потужності навантаження. І якщо 200 Ах батарея, наскільки хвилин вистачить. Так виглядає основний дисплей інвертора. Показується напруга на вході від мережі 0 вольт, напруга від MPPT контролера 0 вольт. І відображається, що акумулятор підключений до інвертора і забезпечує навантаження. Будинок намальований. Потужність на виході інвертора 0 Вт, напруга на батареї 53,2 вольт. Напруга по БМС акумулятора 53,18 вольт. Це я калібрував її. І струм, бачимо, коливається в діапазоні 1,2, 1,4, він фактично ближче до 1,5 А. Переміщаючись по меню стрілками вверх-вниз, бачимо версію прошивки U1-3303. Біпер я відключив, тому малюється такий індикатор, що динамік закреслений. І моргає індикатор INF-AC, що немає вхідної мережі. Для входу в меню з параметрами натискуємо кнопку Enter, очікуємо і по черзі можемо бачити всі параметри. Я зараз пролистаю, які в мене попередньо встановлені параметри, бо в процесі налаштування буду ще їх змінювати. Підключаю навантаження на вихід. На виході з інвертора стоїть ваттметр. Підключаю ще через додатковий ваттметр. Порівняємо показники. Бачимо, що цей ваттметр вже відображає 7 Вт. Приблизне споживання оцього синього ваттметра. І підключаю навантаження тепловентилятор. 952 Вт
на цьому 944. В принципі, враховуючи споживання цього ваттметра, приблизно так і виходить. Це 950 Вт приблизне значення навантаження на виході зараз загальне. Інвертор відображає 925 Вт. На інверторі не дуже точно відображається значення, але приблизно можна розуміти. Струм відображається 21 А, фактичний десь 20,5 А зараз. Споживання по БМС струму бачимо 20,5, 28 А. На інверторі 21 А. Це відкалібрував по кліщам, які досить точно відображають ці кліщі Кайвец, але, звісно, похибка також може бути. Так, ну і якщо рахувати, що споживання бачимо там 1084, 1096 Вт, мінус споживання інвертора 80 Вт, і на виході 950 Вт споживання, то коефіцієнт корисної дії перетворення виходить близько 93-94%. На виході зараз активне навантаження, і тому струм споживається так само по синусоїді, як і напруга. Ось підключив струмові кліщі на вихід інвертора і бачимо синусоїду, саме споживання струму. Вона точно співпадає із синусоїдою напруги. Приблизно 6,5 А в піках споживання струму. Якщо кліщами подивитись, бачимо 4,16 А, там 4,13 А струм. Навантаження на виході 950 Вт, інвертор відображає завантаженість інвертора 10% від максимальної потужності. При такому споживанні 1000 Вт, 2000 Вт вентилятори не вмикаються по навантаженню, а вмикаються саме по температурах, коли от на цьому високовольтному радіаторі буде температура 41 градус. Але от саме по цьому індикатору інвертора 36 зараз відображає, коли буде 41, запустяться вентилятори на мінімальних обертах. Коли температура дійшла до 41 градуса по інвертору, отакі температури фактичні. І зараз подивимося, скільки хвилин вентилятори попрацюють і відключаться. Пройшло 4 хвилини, вентилятори відключилися і температури бачимо. Найбільше дросель 53 градуса, трансформатори 40 градусів. При навантаженні на виході видно, що в основному працює середній вентилятор. Найбільші температури на виході із саме цього високовольтного радіатора з МППТ. Холодне повітря видувається, а тут до 40 градусів. Протестував роботу інвертора при різних навантаженнях. Нагадаю, на холостому ходу вентилятори 15 хвилин не працювали, на 2 хвилини включались. При навантаженні 950 Вт 7 хвилин не працювали, на 4 хвилини включались. Коефіцієнт корисної дії 94%. При навантаженні 1900 Вт 5 хвилин простою, 6 хвилин вентилятори працювали на мінімальних обертах от такого плану 2200, 3300, 3300. При навантаженні 2500 Вт 15 хвилин вже вентилятори працюють, 4,5 хвилини лише простій. І при 2860 Вт вже постійна робота вентиляторів на обертах 2200 МППТ, середній вентилятор 3300 і крайній правий 3300 обертів. От, якщо буде таке навантаження, вентилятори будуть постійно працювати. Коефіцієнт корисної дії 94, 94, 93, 93%. На межі 93-94% от на цих навантаженнях. Зараз інвертор працює вже десь 30 хвилин з навантаженням 2860 Вт. Отакі температури. Вентилятори працюють постійно. Бачимо, радіатор низьковольтний 30 градусів, високовольтний 40 градусів, дросель 50, трансформатори 40. Загалом невеликі температури. Синусоїда в нормі, струм рівномірний, це зараз активне навантаження. По БМС бачимо споживання 60 А. Напруги по коміркам, до речі, все однаково. 3143 Вт споживання по БМС, як вона розраховує. Фактичний струм по кліщах 60,1 А. А на інверторі відображається струм 62 А. Напруга на клемах інвертора безпосередньо 52 вольта. Інвертор відображає 51,6 вольт, 51,7. Трохи є похибка, я не можу сказати, що кліщі дуже точно вимірюють, але точніше, ніж інвертор вимірює. По БМС бачимо 52,17-19 вольт і на кліщах так само. Зараз подивимось температури тепловізором.
На виході інвертора середній вентилятор, лише вже гаряче повітря 40 градусів. Крайні менша температура до 30 градусів, на МППТ взагалі холодний. Так, стосовно клем підключення акумулятора і дроти до підключення акумулятора 33-34 градуси. Суттєвого нагріву немає. Бачимо, бокова частина інвертора нагрівається, де низьковольтні транзистори до 32 градусів. По дротам до автоматів є певний нагрів, але незначний загалом. Порівняно з моєю температурою нагрів невеликий. По акумулятору БМС нагрівається 32 градуси, 33 бачимо ці нижні дроти, які йдуть від БМС до запобіжника. До автомата тут є певний нагрів, але невеликий. Ну і ці дроти бачимо, які до інвертора йдуть, трохи нагріваються, але це незначний нагрів. Комірки не нагріваються, то два тепловентилятори працюють в якості навантаження. Шини не нагріваються, питань немає. Це навантаження зараз з акумулятора 60 А. 15 хвилин, навантаження 3840 Вт, синусоїда в нормі, температури невеликі загалом, дросель найбільше 53 градуси. На інверторі бачимо струм з акумулятора 80 А, по БМС 80 також, досить точно. Потужність 3,72 кВт, по тому ваттметру 3,8, тому тут трошки менше фактична потужність. Напруга на акумуляторі 51,2 вольта, по БМС 51,8. Є певні втрати на проводах, плюс похибка у вимірюванні напруги самим інвертором. І напруги по коміркам фактичні під навантаженням. 8 бачимо, найбільше просідає 3,22-3,23 вольта, але в принципі, думаю, не суттєво. І при такій потужності, коефіцієнт корисної дії 94%, вентилятори працюють на таких самообертах, поки що не збільшуються оберти. Температури, до речі, по інвертору 43 градуси основний високовольтний радіатор, МППТ 27 градусів і рівень завантаженості 42%. Навантаження 4,8 кВт, синусоїда в нормі. Температури сильно не змінилися, більш-менш на рівні. По інвертору бачимо 53% рівень завантаженості, 4,6 кВт, струм 100 А з акумулятора. По БМС також 100 А. До речі, температури MOSFET БМС 44 градуси, а по коміркам 23,5 і 22,9 градуси. На 8-й комірці напруга трошки просідає, там, напевно, це з'єднання між двома групами акумуляторів трошки має гірший контакт. Там саморобна перемичка і може бути трошки гірший контакт. Оберти 2200, 3300, 3300, без змін, 4750 Вт потужність, коефіцієнт корисної дії 94%. Навантаження 5700 Вт на 10 хвилин включив. Температури отакі, 57 градусів, дросель найбільша температура. Оберти вентиляторів вже збільшились, 3000, 4300, 4300. Коефіцієнт корисної дії 93% приблизно. 120 А струм з акумулятора, по БМС також майже ідентично. Навантаження на інверторі 5,52 кВт. Температура MOSFET на БМС 56 градусів, вже суттєва температура, нагрівається БМС. Там і через дроти, я думаю, йде певний нагрів від запобіжника. Температури по коміркам нормальні, 24-23 градуси. До речі, рівне навантаження на інверторі бачимо 5,52 кВт, а у відсотках 64% чомусь. Хоча номінал вже 10,2 кВт, мало би бути там 55%. Цікаво. Подивимось, 47 градусів температура великого радіатора, тут відображається і 30 МППТ контролера. А в мене високовольтний радіатор 52 градуси і МППТ 30. Синусоїда нормальна, без змін, 5700 Вт. І температури тепловізором подивимося. На виході інвертора 46 градусів, середній вентилятор дує.
контакти дротів до 40 градусів. Дріт, який йде до виходу, до навантаження 40 градусів. БМС-ка, бачимо, корпус 42 градуси. І найбільше нагрівається біля запобіжника 62 градуси. Там або запобіжник нагрівається, або контакти не ідеально опресовано може. Є нагрів, і від нього, я думаю, від цього контакту і БМС-ка трошки нагрівається. Цей дріт трохи менше, 45 градусів. Комірки холодні, тепловентилятори нагрілися. Навантаження 7570 Вт, синусоїда в нормі, температури бачимо, 62 градуси дросель, тримається на такому рівні. Значить, оберти вентиляторів 4500, 5900, 6000 обертів, 93% коефіцієнт корисної дії. Досить великий вже шум, струм з акумулятора 161-162 ампера, тут так само. Потужність 7,35 кВт. У відсотках 86% відображається. 33 градуси, 50. Температура мосфетів БМС 82 градуси і комірки 26-25. БМС суттєво нагрівається. Тестую більше навантаження, от зараз 8,3 кВт, і видно, що вже 97% завантаженість. Тут відображається 8,15, ну 97%. Додаю трошки навантаження, 8,900, вже моргає перевантаження, 103%. Все, вихід відключився. Так, значить те, що довгочасно виходить витягувати, 8300 Вт, синусоїда нормальна. Струм з акумулятора 191 А, по інвертору 183 А, мосфети 65 градусів, але це я додатково охолоджую БМС-ку вентилятором. Температури, до речі, отакі. Інвертор ще сильно не прогрівся. Хвилин 10 може працює при навантаженні 8,3 кВт. І зараз тепловізором ще покажу. БМС-ка корпус 43 градуси, дроти нагріваються. Запобіжник я замінив на 250 А, тому запобіжник вже менше нагрівається, і дроти так само менше нагріваються, і БМС-ка. І додатково охолоджую БМС-ку вентилятором. Ось такі значення по коміркам. Є певний дисбаланс. 190 А струм, 70 градусів мосфети. Потрошку температура росте, але за рахунок додаткового охолодження БМС-ки вже більш-менш ситуація нормальна. Ось такі температури на дисплеї інвертора, 47 градусів і 28. І мої температурні датчики, такі показники. Так, те, що я тестував, 8350 Вт, 92% коефіцієнт корисної дії, приблизно вийшов. Оберти вентиляторів такі самі, як і на 7,5 кВт. Можливо, 8,5 кВт він видасть і буде рівень завантаженості 100%, бо тут було 97%. Пробую в режимі байпас, 80% завантаженість і навантаження 8,2 кВт.
Додаю ще 8,5 кВт і 82% навантаження. В режимі байпас виходить, що інвертор тримає. Додав ще навантаження 9,5 кВт на виході, 91%. Напруга з мережі просідає, велике навантаження. Тримає інвертор. Відсоток завантаженості 91%. 90%. Представник фабрики NextPower надав інформацію, що інвертор в режимі роботи від акумулятора може забезпечити до 9 кВт навантаження. Фактично ми отримали близько 8,5 кВт на виході. А в режимі роботи від сонячних панелей і байпас може забезпечити повну номінальну потужність 10,2 кВт. Ось така особливість треба враховувати. Запобіжник з самого початку стояв отакий на 200 А, потім замінив на 250 А, він вже менше нагрівався, менше нагрівалися тут дроти. І додатково ще вентилятор поставив для обдуву БМС-ки. Так виходить, що коли вам треба витягнути струм 200 А з 200 амперної БМС-ки, то бажано її додатково охолоджувати, бо суттєво нагрівається. Якщо особливо у вас буде якийсь закритий каркас для акумулятора, то БМС-ка може перегрітися і спрацює захист по перегріву БМС-ки. Якщо у вас буде якийсь додатковий вентилятор для охолодження БМС-ки, можна встановити отакого плану платку, температурний датчик до корпусу БМС-ки і виставити, наприклад, при 50 градусах на корпусі БМС буде включатись вентилятор, і при збільшенні температури на БМС-ки оберти будуть збільшуватися. Ця плата дозволяє регулювати оберти в залежності від температури. В теорії з 200 амперної БМС-ки можна вижити більший струм навіть ніж 200 А. Якщо відкалібрувати, що фактичний струм буде, наприклад, 230 А, ми вкажемо в БМС-ці, що це 190 А, то захист по перевантаженні по струму не буде спрацьовувати. Але треба БМС-ку тоді додатково охолоджувати, ну і все-таки є вірогідність, що БМС-ка може вийти з ладу. Мене часто запитували, щоб я підключав не лише активне навантаження, а якесь індуктивне. От я зараз підключив інверторний кондиціонер. Він виходить поки що на потужність свою. Споживання 460 Вт і бачимо, яке споживання струму зеленим кольором. Воно начебто йде і по синусоїді, але і з такими голками. Зараз кондиціонер повністю запуститься, покажу, яке тоді буде споживання струму. Так, кондиціонер почав вже гріти, вийшов на режим, 840 Вт споживає, це 12-й блок. Бачимо споживання струму. Додав ще активне навантаження, близько 2 кВт. Бачимо споживання струму вже майже по синусоїді. І включу зараз ще насос свердловини 1400 Вт із пусковою потужністю до 3 кВт приблизно. Включаю насос. Бачили, скачок струму був. І зараз вже працює з насосом. Насос накачує воду в бачок. Все, насос відключився, споживання струму зменшилось. Кондиціонер зараз споживає трошки більше, 940 Вт. Бачимо графік струму і видно, що графік струму трошки по фазі відрізняється від напруги, трошки зміщений. Ну, таке споживання струму інверторним кондиціонером. Виставив оцей 29-й параметр, низька напруга акумулятора, значення 48 вольт. Інвертор вже почав малювати 4-ту помилку, що низька напруга акумулятора. І зараз розряджу до 48 вольт, подивлюсь, що інвертор відключиться. Все, бачимо, інвертор відключився, продув свій корпус і вимкнувся. Повторно запустився при такій напрузі акумулятора без проблем. Напруга холодного старту 46 вольт, якщо не помиляюсь. От нижче 46 вольт він не запуститься від батареї. Треба або щоб в цей момент був заряд акумулятора, або просто від мережі, якщо без батареї. Погрався трохи з параметром Dual Output. За замовчуванням параметр відключений. L2F стоїть, означає, що він відключений. І що обидва виходи, основний і додатковий, працюють як одне спільне. Дві релюшки одночасно замикаються, коли включаємо інвертор, і відключаються одночасно. І на цей параметр низької напруги акумулятора не реагує ні основний, ні додатковий вихід. Напруга завжди на ньому присутня. Зараз показую, що я запускаю інвертор. Значить, у нас є четверта релюшка і перша.
Не знаю, чи буде видно. Значить, давайте на першу дивимось. От видно зараз, що контакти замкнуті в першого реле. І в четвертому реле контакти замкнуті. Там погано видно, але вони замкнуті. Відповідно, на основному виході і на додатковому є напруга. Активував 41 параметр і напругу виставив 48,5 вольт. Напруга зараз 48,8 вольт на акумуляторі. Вмикаю навантаження. Це основний вихід, до якого підключений цей ваттметр. На додатковому також бачимо, є напруга. 48,5 вольт на акумуляторі. Все. Коли до 48,3 просіла напруга, основний вихід відключився, немає напруги на ваттметрі, а на додатковому є напруга, і відповідно те, що в нас критичне навантаження, яке буде підключено до додаткового виходу, воно залишиться працювати навіть при розрядженому акумуляторі. Значить, у нас зараз виходить, що RY1 замкнута на додатковий вихід, а на основний RY4 розімкнута. Бачимо, RY1 контакти замкнуті, а на четвертому реле, якщо там видно, то контакти розімкнуті. От два контакти, вони розімкнуті. Як на мене, досить корисна функція, оцей додатковий вихід. Ось його контакти, до якого підключаємо критичне навантаження. Зараз буду заряджати акумулятор, подав вхідну мережу до автомату, зараз включу автомат, напруга піде на інвертор, зарядний струм виставив 10 А поки. Подаю вхідну мережу, інвертор побачив, 226 вольт, струм, зараз побачимо, поки що, 8 А на інверторі, 13 А по БМС відкалібрований струм, на інверторі 8 А. Добре. Споживання з мережі близько 500 Вт, до 3 А доходить, з паверфактором 0,74. А по осцилографу бачимо отаке споживання струму. Трошки начебто є зміщення по фазі відносно напруги. Паверфактор 0,76. Бо споживання не ідеальне, не схоже на, якби схоже трохи на синусоїду, але не зовсім. Зарядний струм 20 А, на інверторі 19 відображається, по БМС 22. Споживання з мережі 740 Вт, паверфактор 0,77. При зарядному струмі 30 А інвертор вже збільшив оберти свої 2900, 4200, 4200. Струм 32 А, по інвертору 29 А. Але дивно, навіщо збільшувати до такої межі оберти, коли температури в принципі невисокі. Споживання з мережі 1 кВт. Бачимо, температури низькі, в принципі на такому зарядному струмі можна оберти і менше робити. Інвертор холодний. Споживання струму вже майже по синусоїді, але все одно трошки зі зміщенням по фазі. І при зарядному струмі 40 А, тут 38 А, по БМС 42 А. Оберти вже максимальні, напевно, 4500, 5900, 6000. Такі ж само, коли було навантаження в режимі інвертора 8 кВт. При споживанні з мережі 1500 Вт, паверфактор 0,79. Отаке споживання струму. Зарядний струм виставив 80 А, по інвертору 77, по БМС 82 А. Споживання з мережі 3,3 кВт, паверфактор 0,85. 18 А з мережі споживається 210 вольт, напруга просіла трохи. І споживання струму майже по синусоїді, але знову ж таки з деяким зміщенням. Тому і паверфактор не одиниця. Зарядний струм 100 А, 98 по інвертору, 103 по БМС, споживання з мережі 4,5 кВт, паверфактор потрошку вирівнюється, вже 0,88 і струм з мережі вже майже по синусоїді споживається. Зарядний струм 120 А, по інвертору 113, по БМС 118, більше не піднімається. Зараз спробую ще 140 А, 5,4 кВт споживання з мережі. Струм вже майже по синусоїді.
виставляю 140 А з мережі. Більше не заряджаємо. 110 навпаки зменшився. 116 А. Струм заряду сонця плюс мережа також 140 А. Скоріш за все, інвертор не досягає максимальної потужності, тому що напруга на вході просіла 205 вольт. Йому скоріш треба 230 вольт або 240 навіть, щоб досягнути максимальної потужності. Можливо, це обмеження по струму, наприклад, до 30 А чи 29 А. І тому більше 120 А не виходить заряджати. Я подивлюся, можливо, мережа трошки напруга підніметься і він зможе більшим струмом заряджати. Температури отакі. Сильного нагріву немає. 50 градусів максимально це дросель. Температури невеликі. Рівень заряду акумулятора вже 85%. Струм потроху зменшується. 92 А по БМС, 87 на інверторі. 4,3 кВт з мережі споживає. Напруга синусоїда по напрузі і по струму. І такі температури невеликі. Температура мосфетів, до речі, 44 градуси. Це без додаткового охолодження. Вентилятор не працює, не вдуває БМС-ку. Майже весь час струм заряду був в районі 110-120 А. І інколи бачив, доходив до 130 А. Ну а під кінець заряду вже струм зменшився. Заряд акумулятора завершився. По коміркам є трохи дисбаланс. Активний балансир підрівняє. Акумулятор повністю зарядився. Струм 0 А, буферний режим. Напруга по коміркам. На дисплеї індикатор Charge перестав моргати. Коли моргає, йде основний заряд, коли горить і так постійно світиться, то йде буферний режим. Вентилятори постійно працюють на мінімальних обертах. І перший, і другий, і третій, всі три. Споживання з мережі, бачимо 60 Вт, 65 але отакий струм нерівномірний. Power Factor 0,08. Хоч 3 А, але загалом до 70 Вт споживання. Ну і багато кажуть, що, наприклад, 3 А велике споживання струму. Струм так, велике споживання, але Power Factor 0,08. Споживання струму, бачимо, воно максимальне не в піках синусоїди, а там, де йде підйом синусоїди і спад. Тому і значення потужності, воно не просто напругу множимо на струм. Тому споживання цього холостий хід краще дивитися по лічильнику активної енергії, який у вас встановлений в будинку там, чи в квартирі, то буде найбільш точніше значення, те, за що ви фактично будете сплачувати. Зараз відключив батарею від інвертора, бачимо, моргає помилка батареї, що не підключена. Споживання з мережі 12 Вт, але бачимо 3 А струм, Power Factor 0,00. Цей ваттметр там може не дуже ідеально вимірювати Power Factor. І дивимось споживання струму по осцилографу. Ось таке споживання струму. Це вихід включений на навантаження. Якщо я відключаю, інвертор залишає, живить свою внутрішню електроніку. Він бачить, що є напруга. Споживає 0,1 А струму і 10 Вт, 11 Вт потужності. В такому режимі інвертор може заряджати батарею. Якщо ми підключимо батарею, вихід буде відключений, він зможе заряджати батарею. Також інвертор може підмішувати сонячну енергію, коли включаємо його кнопкою. От в такому режимі без батареї він може підмішувати сонячну енергію, яка потрапляє на MPPT-контролер, домішувати цю енергію до виходу навантаження, навіть без акумулятора. Буде брати все, що зможе від сонячного входу, від MPPT-контролера, а все, що не вистачає, з мережі домішувати. Ну і віддавати так само надлишки енергії в мережу, якщо у вас є надлишки сонячної енергії. При роботі інвертора без акумулятора і наявності вхідної мережі 230 вольт вентилятори не працюють, а вмикаються лише по температурі високовольтного радіатора, коли дійде до 41 градусу. Зараз перевірю швидкість переходу на акумулятор в режимі APL і UPS. Має бути в режимі APL 20 мс до 20 мс і в режимі UPS до 10 мс. І синхронізацію синусоїд подивимось. Значить, подав вхідну мережу жовтим кольором показано синусоїда, вихідна зеленим, вона спотворена, але тому що нуль не об'єднаний. У мене вхідний і вихідний нуль роздільний.
і відповідно на один канал 0 потрапляє коректний. А синусоїда, яку генерує інвертор, вона не об'єднана по нулю із вхідною мережею, тому трохи спотворена, але нам просто треба подивитися час переходу і синхронізацію синусоїд. Бачимо, вихідна синусоїда розсинхронізована із вхідної. Подаю вхідну мережу. Інвертор підлаштував вихідну синусоїду під вхідну і замкнув релюшку байпасу. Значить, зараз напруга подається із входу на вихід, просто минуючи інвертор через байпас. Відключаю вхідну мережу. Ось цей момент переходу. Бачимо, втратили один період приблизно, але почали генерувати, в принципі, синхронно із вхідною мережею. Просто продовжився такт. І от в цьому місці, якби наче йшов спад синусоїди. Тут ми вже генеруємо вниз і вверх, ну, якби, наче нормально. Тепер в режимі UPS подаю напругу. Відбулася синхронізація. Все, байпас включився. Відключаю вхідну мережу. Ось цей момент переходу. Тут можна сказати, що ми не втратили взагалі жодного періоду. Начебто трохи в нас пішла розсинхронізація, але загалом непогано. Ну і нагадую, що ця синусоїда, вона погано відображається, тому що 0 не підключений до виходу інвертора, вихід гальванічно розв'язаний від входу. Зараз буду тестувати роботу MPPT контролерів, використовую такий блок живлення, 220 вольт вихідна напруга постійного струму, 6,8 ампер максимальний струм, 1500 Вт. Є регулювання напруги і струму в цього блоку живлення, два резистори. Між блоком живлення і інвертором встановив запобіжник такого плану на 6 ампер. Під'єднав блок живлення до першого MPPT контролера, зараз включу блок живлення. Виставив на ньому 90 вольт напругу і обмеження по струму, здається, 5 ампер. Включив блок живлення, бачимо напругу 87 вольт. Напруга, напевно, замала і інвертор не бере її в роботу. Збільшую напругу. Бачимо струм 5 ампер. 102 вольта. Струм близько 5 ампер, тут так само. По потужності бачимо майже 500 Вт потужність. Заряд акумулятора я виставив 10 ампер. Інвертор міг би взяти і більше, намагається взяти максимум скільки може, але так як струм обмежений на рівні 5 ампер, то він не може більше взяти. Збільшую напругу ще. Бачимо, MPPT підлаштовується. Заново розраховує свою точку. Вибрав 5 ампер струм вже. І потужність вже майже 600 Вт. Зарядний струм також збільшився, майже 9 ампер. Збільшив напругу до 150 вольт, струм 5 ампер із сонячного входу, 725 Вт. І цього достатньо, щоб забезпечити струм заряду 11 ампер. Виставлений 10 в меню. В принципі, тримає нормально. Покліще бачимо, як MPPT постійно коливається, намагається взяти потужність. Перераховує, напевно, чутно звуки блоку живлення, але працює нормально. По меню видно, що спочатку йде напруга на першому MPPT контролері, потім струм першого MPPT контролера, потужність відповідно до першого MPPT контролера, а потім вже йде другий 0 вольт, бо я його не підключав, так само 0 ампер і 0 кВт. Зараз підключу до другого MPPT контролера. Температура 41 градус, вентилятори, до речі, не працюють. Підключив до другого MPPT контролера блок живлення. Бачимо 150 вольт і струм 5 ампер. Досить швидко розрахував точку. І заряджаю акумулятор, струм 11 ампер. 150 вольт, струм 4
4,8 ампера, 0,7 кВт. Потужність із другого сонячного входу. Даний сонячний гібридний інвертор може запускатися від вхідної мережі, коли подаємо 220 вольт, навіть коли інвертор вимкнений кнопкою, він буде заряджати акумулятор. Також від сонячних панелей, від MPPT-контролерів він включиться і почне заряджати акумулятор. Незалежно від того, чи напруга подана на вихід, чи інвертор включений кнопкою. Стосовно заряду від генератора, від бензинового чи дизельного генератора, звичайного не інверторного, скоріше за все, він буде заряджати в режимі APL. Ну, принаймні, від мого генератора всі інвертори, які я тестував, заряджали в цьому режимі. Не маю зараз можливості і бажання заводити генератор, щоб протестувати, але, скоріш за все, він буде заряджати від мого генератора. Якщо у вас, наприклад, не заряджає навіть в режимі APL від генератора, можна спробувати інвертор вимкнути кнопкою. Він тоді буде лише заряджати акумулятор, на вихід не давати напругу і буде не такий критичний до якості вхідної напруги. І цілком вірогідно, що в такому режимі він зможе заряджати акумулятор, навіть якщо до цього у вас він не працював в режимі APL. В цьому відео, напевно, все. Можливо, ще зніму третю частину по цьому інвертору, де протестую більш детально MPPT-контролери, як буде відбуватись підмішування енергії на навантаження, можливо, віддача в мережу. Якщо буде бажання і час, можливо, ще зніму таке відео. Хто не бачив першу частину, можете переглянути. Там я показував більш детально, з чого складається інвертор, як виконана схемотехніка. Тому, напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і гарного дня!